Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Я вирішив внести зміни до своєї електронної декларації і задекларувати унікальну, ексклюзивну колекцію. Колекцію подань Генеральної прокуратури на притягнення мене до кримінальної відповідальності і арешт. Це вже третє подання на мене за менше 3 років депутатства. Одне було від Шокіна, і знаєте, чим закінчилось, це вже друге від Луценка. Я думаю, цілком очевидно для всіх, що подання Генерального прокурора Луценка на притягнення мене до кримінальної відповідальності – це зведення рахунків, це помста нашій команді Радикальної партії Ляшка. І це робиться постійно. Згадайте, як рік тому, на день народження мами пана Олега, до нього в 7 ранку валилися додому, нібито помилилися. Зараз ми бачимо уже друге від Луценка подання на притягнення мене. Зверніть увагу, вчора на зустрічі з Крістін Лагард президент Порошенко обіцяв їй назбирати голоси для проведення так званих реформ земельної, пенсійної, медичної, які є антинародними і проти яких Радикальна партія рішуче виступає. Таким чином, Порошенко руками Генерального прокурора, свого кума Луценка, чинить тиск на нашу команду, змушуючи нас переступити через свої моральні цінності і підтримати ці антинародні реформи. Я хотів попередити, що ніякий тиск, ніякі репресії проти реальної української опозиції, проти нашої Радикальної партії не змусять нас відступитися і підтримати знищення медицини, підтримати підняття пенсійного віку, підтримати продаж найдорожчого, що ми маємо української землі. Ми рішуче будемо і далі стояти на своїх позиціях. Більше того, Генеральний прокурор Луценко таким чином мстить нашій команді за те, що фракція Радикальної партії не голосувала ні за закон, який дозволяє особі без юридичної освіти працювати генеральним прокурором, бо це те саме, що піти до хірурга, який не має медичної освіти. Ні, і цей закон дозволив якраз Луценку стати генеральним прокурором. Ми не голосували за призначення Луценка. Ми не голосували за драконівські зміни до Кримінально-процесуального кодексу, ініційовані Луценком, які забирають можливості у захисту у адвокатів і дають тиранічні повноваження прокуратурі. І ніколи не будемо голосувати всупереч своїй волі, ніколи не будемо голосувати всупереч своїй совісті, який тиск на нас не був би. З повним складом фракція Радикальної партії Ляшка підписалася вже давно за відставку генерального прокурора Юрія Луценка. Цей порошенківський троянський кінь, який продовжує політику тотальної корупції і політичних репресій в Генпрокуратурі, має піти геть і має нести відповідальність за свої злочини. Бо поданням на мене Луценко перевищив свої службові обов'язки. Він постійно використовує Генеральну прокуратуру як спосіб тиску на політично неугодних, як спосіб особистого збагачення і просто компрометує прокуратуру. Слава Україні! Дякую. Отже, переходимо до питань порядку денного.